Інтелектуальна графіка. Художник Андрій Крецун представив свою персональну виставку у Коломиї. У залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття чоловік розмістив понад 50 своїх робіт. Усі вони виконані в унікальній техніці «суха голка». На відкритті виставки побувала Мар'яна Мацьків. Це мій світ, я його так бачу. Світ Андрія Крецуна не завжди зрозумілий пересічним людям. Проте у професійних колах його називають помітною творчою індивідуальністю серед молодої генерації митців. Я оголив себе, і кожен, хто, люди прийшли, і може бути якась критика. Це може бути похвала, це може бути агресивна критика, але в всякому разі я відкрив душу і показую ті речі, які є я. Нікого не критикую, нікого не ображаю, просто я показав це через призму свого бачення. Львівський художник з коломийським корінням представив на виставці більше півсотні робіт. Художник розповідає, що це збірна з його двох проєктів – соціально-політичного васабі та філософського еклезіаст. Це якби є десь в якійсь мірі сповідь автора перед самим собою, перед глядачем, порозуміння автора самим собою. Потім другий етап – це порозуміння автора з оточуючим світом. І третій етап – це порозуміння глядача із оточуючим світом через роботи автора. От. І вже завершальна стадія – це порозуміння самого глядача із самим собою. Творіння Андрія Крецуна провокують, викликають роздуми, агресію, симпатію тощо. Головне, що в жодному разі не байдужість, зазначає автор. Це є, скажімо, такий якийсь заклик до чогось. До чого? Це вже глядач мусить якби оглянути і спонукатися до якогось дискурсу, що автор хотів до спілкування, до обговорення. Як митець Крецун формувався саме у Коломиї. Тут він відвідував дитячу художню школу, згодом навчався на образотворчому відділенні Коломийського педагогічного коледжу. Представники цих обох закладів, його викладачі та друзі, теж відвідали відкриття виставки у Національному музеї. Попри всю таку рафінованість естетську, подачу і практично над кожною роботою десь треба замислюватись, вишукувати зміст. І то, що підкуповує в даних роботах, що вироблена стилістика. Сьогоднішня виставка підтвердила ще раз те, що Коломия – це не є провінція. Бо така виставка, таку виставку не завжди можна побачити і в більших містах такого рівня. Ну і ще раз доказую, що ми не провінція, бо Андрій виходить з Коломиї, він коломиянин, але що найприємніше, що він випускник нашого Коломийського педагогічного коледжу. І мені надто приємно, оскільки я його викладач і керівник дипломної роботи. І я йому пророчив таке майбутнє, бо це надзвичайно талановитий хлопець був, ціленаправлений, мислячий і дуже здібний. І от результат сьогодні ми бачимо, це художник абсолютно, який вже відбувся, який самодостатній. І запрошую коломиян обов'язково відвідати цю виставку і постояти хоча б 5 хвилин біля кожної роботи, тому що менше не вийде, бо кожна робота заставляє думати, мислити. Вагомий внесок у організацію персональної виставки Крецуна у Коломиї зробив друг художника Андрій Сава. Окрім дружби чоловіків, об'єднує ще й громадська організація «Український рід». Я дуже радий, що у нас організація така людина, як Андрій Крецун. Ми обіцяли, що ми будемо підтримувати в творчих людей нашої Прикарпаття. Так, і це вже третя виставка, яку ми проводимо, проводили з Франківської, до того через Коломиї. І тобто виставка дуже цікава на самом деле. Мені дуже подобається його роботи. Так, і сказати, що кожна виставка, чесно, вже третя виставка, я знаходжу в кожній роботі щось цікаве для себе. І ми будемо надалі, я думаю, співпрацювати з Андрієм Крецуном і з іншими творчими людьми для того, щоб десь представити їх на Прикарпатті. Цікавим доповненням до робіт Андрія Крецуна є текстові нотації. Їх автор брав з Святого Письма, також зі Старого і Нового Завітів. На думку графіка, таке доповнення допоможе глядачам краще зрозуміти і відчути його творіння.